Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарбанчук. Про діяльність фонду «Поїздки на фронт» та деокуповані території сьогодні говоримо з керівницею фонду, благодійного фонду «Амулет України» Іриною Білан. Вітаю вас. Добрий день. Пані Ірина, давайте почнемо з такого найсвіжішого, як то кажуть. Ви буквально на вихідних їздили до хлопців на фронт, допомагали. Тож, що туди відвезли і розкажіть, як часто так допомагаєте хлопцям, як часто це можливо? Я, по-перше, хочу вибачитись за не дуже досконалу українську, але буду дуже-дуже старатись, і якщо не так, дзвоняйте. Ну, дуже-дуже стараюсь. Що касательно вихідних, да, ми їздили до Курахова, за Курахова Нова Українка. Там зараз дуже гаряче. І нашим хлопцям дуже-дуже потрібна наша допомога. Вони потребують у теплих речах. Дуже потрібні ліки. Елементарні буржуйки, бо місце дислокації все время змінюється. Змінюється, да. І дуже холодно, спати на землі холодно. Тому збираємо ковдри, збираємо подушки, збираємо буржуйки, ліки, їжу. Ну, і веземо. Генератори, я так розумію, все, да, що да, да, може знадобитися. Да, веземо, якщо не ми, то хто? Тепер давайте детальніше про ваш фонд от самого початку. Так, як зустріли 24 лютого? Ой, 24 лютого був жах, ніхто нічого не очікував. І коли почему-то в нашому домі почалась війна, ми з сім'єю прийняли таке рішення, що ми не можемо оставатися тут за. Нужно було щось таке важливе робити. Воювати я не вмію. В окоп мене навряд ли візьмуть. Тому прийняли рішення допомагати фізично. Стали збирати, ми з чоловіком поїхали до магазину, купили 8 ящиків пива, привезли його на станцію тероборони, де от збирались люди. І прямо при всіх відкривали пиво, виливали його на землю і віддавали бутилки для того, щоб робили такі горючі смеси. Да. Бандера смузі. Так, да, так, да, так. Да, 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 да. От як-то потім рішення, прийшло само собою, що хочеться постійно щось робити. От не раз, а постійно. В мирній житті я кінолог, я керівник кінологічної спільноти «Амулет України». І члени нашого клубу, половина, пішли на війну. І для того, щоб просто підтримати своїх уж спочатку, ми організували благодійний фонд. Він був зареєстрований 28 марта. Угу. Ой, а, да, 28 березня. Після реєстрації вже було якось, мабуть, проще. Десь у когось щось просить, бо всі кажуть, ти що, собі збираєш? Я говорю, ну як собі? А чого це ти робиш? Ну, от чого ти йдеш і несеш? Я не йду, а ти йдеш. Мені здавалося, що в березні точно таких питань не мало. Були такі. Але були от були і такі. Випадки. Народ ділиться на дві категорії. Люди і не люди. От ті, хто люди, вони як допомагали, вони так і продовжують допомагати і зараз, і завтра, і післязавтра. А є, які... Ну, як то кажуть, війна показала, хто, да, хто да, показала да. Все, що всередині. Да. Скажіть, який напрямок обрали? Саме допомоги військовим? Ні, це і військові, це і мирні, це і тварини. Бо допомога вона усім нужна. От в дану секунду кому треба, тому й допомагаємо. У нас обратились в апрелі. Велика кількість народу була евакуована з Попасної. 250 чоловік з сім'ї поліцейських були перевезені в Дніпр, в один із наших пансіонатів. І там були основна маса жінки, літні люди і діти.
Ну і деякі співробітники поліції, які здесь несли службу свою. Ага. Вони звернулися до нас за допомогою в продуктах харчування. І ми взяли їх повністю під свою опіку. Багато знайомих, багато друзів, і почалося. А у тебе що є? Є консервація? Дай консервацію. А у тебе мука є? Є. А у тебе що є? Дай штани, дай рубашку, дай ліки. Отак ми збирали грузи, вже трошки роззнайомилися з остальними фондами. І от у мене близькі відношення з Олесею Кузьменко, «Чужих дітей не буває», яка мені дуже-дуже допомагала з Орловщиною. Там діти. А у Олесі великий досвід проведення мероприятий з маленькими дітками. І ми туди возили праздники дітям. Ну, посеред війни, ну, повинні ж бути у дітей радості якісь. Дитинство має. Звісно. І ми привозили аніматорів, привозили дуже багато сладостей, подарунків. Ну, діти є діти. Отсюда вже далі пішло допомога усім остальним. Все почалось з попасної, як говориться. А далі пішло потім, вийшло так, що до мене звернулись харківчани. Бо в них якраз був той жорсткий-жорсткий період, коли не було нічого. Ми зібрали тут у Дніпрі 5 тонн продуктів і відправили їх до Харкова. Це було все. Мед, варення, огурці, помідори, макарони, одяг. Навіть все, що хто міг. Жителі селища Калинівка Солонянського району, навіть дві свині зарізали і передали от прям полутушами. Нічого собі. Настільки щирі люди, да, є такі, от я ж кажу, що мало тих, хто не розуміє, що відбувається. Є, але їх мало. А є і ті, які готові своє віддати, а самі, ну, вони кажуть, та ну ми тут якось по-сусідськи виживемо. Бо гідних більше. Так. Розкажіть, будь ласка, детальніше про поїздки на деокуповані території. Коли, куди їздили і що там бачили? Бачили, звісно, жах і ужас. Це складніше, ніж тут у Дніпрі. Це дуже-дуже тяжко морально. Це дуже-дуже-дуже б'є по серцю. Ми 6 раз подряд їздили Ліман Ямполь. Це, ну як вам сказати, це фільм жахів тільки наяву. У лимані нема жодної уцілілої хати. Строєнь нема практично зовсім. Тобто ворог зрівняв з землею? Все порівняли, люди напугані. Люди дуже втомлені, люди хліба не бачили 7 місяців. Ми привезли їм туди хліб, це було місяць назад. На сторінці нашого фонду є коротенький репортаж з цією жіночкою. Вона отак обіймає, як дитинку, хліб. Вона його отак рукою гладить і каже, я 7 місяців хліба не їла. Ну, тобто на 21 вік. Люди плачуть, нет хліба, нема води, нема одягу. І дуже, знаєте, по мені як полосанула, виходить жіночка з горсовету і каже, а що ви навезли? Я говорю, ну їду привезли людям, собачкам, там, корм, одяг. Вона каже, а ви не привезли, случайно, нарядні плаття якісь не дуже потрібні і мужські костюми? А я, ну, со своєї сторони говорю, ви День Побєди будете празднувати, встрічати, готуєтесь? Вона говорить, ні, нам людей ховати нема в чому. Хати погоріли. Люди вмирають, нема в чому ховати. Ми ховаємо людей голих у пакетах. Привезіть, будь ласка, от, хоча б це. Ну, після таких поїздочок 2-3 дня не хочеться нікого бачити, ні з ким розмовляти. І більше всього, як вам сказати, стидно за людей, які от в це время здорово гуляють в ресторанах, забувають о том, що це ж може бути і тут завтра.
Може бути то ж саме. Якщо ніхто нічого не буде робити, якщо ніхто нікому не буде допомагати, це ж може прийти і в наш дім. А як ти потім протягнеш руку і скажеш, дайте мені хліба, якщо ти сам нікому нічого не давав? От, ну, тут, от на цьому і построєна, в принципі, уся наша праця. Води нема, ми возимо воду їм туди, в баклажках воду. В місті три колонки, отакі, насосні, які викачують під ноль. Потрібно 2-3 дні чекати, поки вона опять набереться. І опять можна буде пити воду. Ямполь, малесенький городішка, стерли. От нема геть нічого. Тож люди голодають, люди, як вам сказати, вони дуже-дуже налякані. Ми знаходимося у кожному місті, ну десь полчаса, час, півтора, все время чути взриви, все время. От як у нас на Новий рік, от з такою періодичністю. Отак, оно, слава тобі, Господи, щоб вже погнали трішки далече, щоб воно десь отголосками слишно. А так вони в цьому живуть. Тому допомога їм дуже-дуже потрібна. Сама велика проблема в тому, що, на жаль, на сьогоднішній день не у всіх фондів є можливість придбати свою машину. І от у нас її поки нема. Ми їздимо. Слава Богу, що у нас у волонтерів є машини. Ми ото назбирали, назбирали, назбирали. Ну, без пального машина туди не їде. Одна поїздка, одна машина, 100 літрів гарючого. 100 літрів гарючого – це 6 тисяч гривень. Починаєш в інтернеті об'являти збор, викладаємо фото, викладаємо звіти усі. Ну, 200 гривень, 100. Є... От є людина, вона на кожний збор нам дає 500 гривень. Оце одна вона така. От вона одна така. Це Ольга, не буду називати фамілію, дай Бог, щоб вона була здорова. Це, ну, дуже чудова людина. От це один случай. А так усі дивляться, а ну, хорошо, збирайте, збирайте. Тобто потрібна підтримка більш великих підприємців, які зможуть дуже, набагато дуже більше потрібно, допомагати. Дуже потрібно, так. Нам, ну, волонтери, вони, знаєте, як кажуть воєнні, говорять, волонтери як щури, навіть там, де нема чого знайти, вони знайдуть і накормлять. Це така каста людей, які можуть роздобити все. Пані Ірино, ми перед ефіром з вами спілкувалися, і ви розповідали про... А маленьку дитину, так? Да, це, давайте це, також поділимося. Це така тяжка для мене історія, ви не розумієте. Значить, ми приїхали в Ліман, це опять-таки була ота перша поїздка, яка я говорила, і до нас підходить жіночка, а у неї на руках двохмісячне дитя. Маленька-маленька кнопочка, зовут її Віка, Вікторія Вікторовна. Вона народилася у погребі. І живе вона зараз у погребі, бо їх хату рознесло вщент, жити нема де. Мама виносить її на час, на два, подихати воздушком та трошки поймати сонечко. У дитинки теж нічого нема, ми веземо, що можемо. Збираємо речі для неї. От мама просила, ми привезли коляску, ми привезли вещі, ми привезли дитяче питання, ми привезли памперси. Ну це ж все розходний матеріал. Я сьогодні привезла 3-5-7 днів, його нема. А там, ну, нема де цього взяти. Не працює ні один, жоден магазин. Жоден. Вони питали, чи не задумуються про евакуацію? Ви знаєте, задавали цей вопрос, даже декілька разів їздили з евакуаційним автобусом. І пропонуємо людям, ну поїхали, є куди. Ми вас вивеземо до Дніпра, а з Дніпра у нас є договоренність з фондами, можемо відправити на Західну Україну, Західну Україну. Це неможливо, це вже відроблена програма. Люди не хочуть. Я говорю, а куди я потім вернуся? Мене розтягнуть то, що осталось. Говорить, у сусіда криша хороша, а у мене погана.
Пішов, сняв у сусіда, прицепив собі, бо сусід уїхав. І повернеться чи ні, невідомо. Тому варто не бояться залишити хоча б те, що в них залишилося. Скажіть, будь ласка, як вам можна допомогти або фінансами, або чимось конкретно? Ми сьогодні на нашому сайті розмістимо ваші реквізити на допомогу вашого фонду. Тож як ще можна допомогти? Люба допомога, от реально люба. Люба людина, яка хоче чимось допомогти, може це зробити. Від бутилочки шампуня, кусочка мила до автобуса і пального. Все, все, все доїде до місця назначення. От все. Тяжко дуже з топливом, дуже тяжко з транспортом. І зараз є велика потреба в ліках. От на деокупованій території, туди аптека не їздить. Це ліки від серця для літніх людей. Це каплі в нос, лідінці від кашлю, від температури ліки. Ну, тобто потрібно все, от від слова все. Ну, і додам, мабуть, теплі речі, так? Адже да, попереду зима. Да. От єдине, що усі кажуть, не потрібне плаття, не потрібні юбки. Бо в них тікати неудобно, якщо бомбять. Це так кажуть люди. В юбках і платтях неудобно тікати. Тому, якщо можна, теплі речі, світера, спортивні штани, брюки, шапки, шарфи, перчатки. Це все потрібно не тільки мирним людям, це дуже потрібно воякам нашим. Бо у хлопців там дуже-дуже швидко приходить в негідність перчатки, бо вони багато копають. У них рвуться штани, бо вони бігають там по лісам, пригають в окоп, випригають з окопа. Дуже-дуже швидко приходить в негідність форма. Просять хлопці, допоможіть купити форму. Багато з наших людей кажуть, зарплата 100 тисяч, хай купи сам. Дуже багато таких. Але навіть зі своєю зарплатою 100 тисяч, де він її в окопі купить? Ну, навіть якщо так, в окопі він її де купить? Чи в лісу? У кого? У зайця він її купить? Тому ж дуже просимо людей бути трошки м'якшими. От будь чутливішими. То, що ми поки ще всі живі, це тільки хлопців заслуга. Це тільки тому, що вони не сидять вдома у ресторані, не поїхали на Балі загорати, а пішли в окоп. І кожну годину ніхто не знає, хто виживе, хто ні. Так. Пані Ірино, я вам дуже дякую за спілкування. Ви знаєте, в нашому прес-центрі за весь цей час Великої війни було багато фондів і волонтерів, маленьких фондів, великих фондів. Але я насправді вперше чую от такі шокуючі розповіді. Да. Здається, багато чула, однак дякуємо вам за те, що ви так все розповіли прямо. Дякуємо вам за вашу роботу. Безцінно, це величезний вклад в перемогу. Тож, і ви, будь ласка, долучайтеся до нашої перемоги. Адже нам потрібно буквально ще трохи, щоб ми всі згуртувалися так само, як у кінці лютого, в березні, в квітні. І для кожного війна була не десь там, а це війна кожного з нас. У нас єдиний фронт проти зла. З вами була Анна Горбунчук, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».